ходити по очереді. Так, на даний момент стою, все лежить, зупинили якісь невідомі люди з красними полосками. Требують документи. Требують від мене документи і требують відкрити багажник. На підставах яких я взагалі не розумію. А чого ти заховав обличчя і йдеш до нас? Зніми намордник свій. Здрасте. Здрасте. Так покажіть своє обличчя. Покажіть своє обличчя. Чому я маю показувати терористам свої паспорта? Я взагалі громадянка України. Я тут народилася. Отут на цій рідній земелечці народилася. Ви розумієте? Та чому ви прийшли вбивати моїх батьків, моїх дітей? Та хто ви такі? Чому ви зброєю мене зупиняєте на моїй землі? Це не для вас. А для кого? Це для кого? А чому ви прийшли? Чому ви? Блін, хлопці, оце моя рідна земля. Ви розумієте? Оце моя рідна земля. Хорошо. Моя. Ваша земля. Зніміть маску. Мені просто цікаво подивитися, що ви за людина, що ви на жінку стоїте за автоматом. Зачем? А зачем вам? Зачем вам мені маску знімати? А зачем вам мій паспорт? Я по Конституції України можу їздити тут без паспорта. Я громадянка, мене знають тут усі. І мене зупинить поліція, вони мене знають, що я громадянка саме Роменського району. Я народилася ось в цьому селі. Так, а я за вас теж рада. Я смотрю, ви ніколи не рада. Так а чому я повинна бути рада, якщо ви прийшли до мене з цим автоматом? Зачем ви психуєте? Хлопці, що мені зараз робити треба? Ми вже давно хлопці. А зачем ви психуєте? Скажіть мені, пожалуйста. Того, що я боюся за свою землю, за своїх дітей. За своїх дітей. Що вони не можуть тут гуляти. Де ви бачили, що ми дітей тут... У Миргороді розстріляли дитячий садочок. У Харкові у мене загинула дитина. А ви наших вбиваєте, що? А чого ви прийшли в Суми? Чого ви прийшли в Суми? Я не прийшла до вас. Що зробили? Я вас не прийшла. А чому ви нас тоді вбиваєте? Я до вас не ходжу, я на вашій землі нікого не вбиваю. А зачем тоді ви на нас? Чому ви прийшли сюди? А зачем тоді ви на нас наїжджаєте? Одійдіть, я поїду собі додому. Одійдіть звідси. Покажіть мені удостовірення личності, щоб я мог убедитися, що ви місцева. Не відкривайте вікно там. Я вас прошу, я з вами розмовляю. Покажіть мені. Я нічого показувати не буду. Тому що ви не маєте права мене трогати. Хто ви такий? Ми вас не трогаємо. А хто ви такий? Хто ви такий? Люди. Хто ви такий? Люди. О, уже в мене стріляють. У вас ніхто не... Шановні, ви чули постріл? У мене стріляють. Ніхто вас не стріляє. Стріляють, бачите? Всі бачите, що в мене оці хлопці стріляють. Я знаходжуся в селі Житнє. Біля ферми. В мене стріляють. Та всі чули постріл. Ану, дивіться, цей чоловік, який боїться показати своє обличчя, мене називає брехухою. Да, оцей чоловік, який не показує своє обличчя. Та мене трусить все. Тому що чого ви тут стоїте? Того, що ви стоїте з оцією зброєю. У мене вдома. Ми не у вас вдома. У мене вдома. У вас на родині, але ніяк не у вас вдома. Це мій дім. Тут кожен кусочок землі мій дім. Якщо цей цирбур розводить, я зрозуміти не можу. Що, а ви чому тут стоїте? У нас було пост, у нас паспортний режим. Дальше питання. Покажіть! Покажіть удостовірення, покажіть мені, де це розпорядження. Я виконую закони, всі. У мене Конституція України, я керуюсь Конституцією України. На даний момент я не повинна нікому показувати свій паспорт. У вас Конституція України, правильно? Так. Ви хочете сказати, що я в Росії зараз? Чи де? Чи в Азербайджані, чи в Казахстані? Дальше. Ну де я зараз знаходжусь? Ви мені об'ясніть, де я знаходжусь, бо я, мабуть, щось не розумію. Ну правильно, ми ж здесь стали. Стали. Чого ви тут стали? Щоб був режим паспортний, от це, проїжджий час. А навіщо мені паспортний режим тут? Угу. Навіщо мені тут паспортний режим? Як це? Може ви, я не знаю, прийшли сюди вбивати нас. Дальше. Ми до вас прийшли? Я до вас прийшла вас убивати?
Мы здесь стоим. Человече, вы что принимали? Наркотики или что? Да, героин еще. Добавьте. Не забыли. Потому что у вас с головой что-то не в порядке, точно. Мы здесь стоим? Стоим. Ну, стойте. Ну. А я при чем? Мы же у вас не спросили, я не знаю, мы вас что? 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 Что вы? Мы вам ничего не сделали. Мы вам ничего не делаем. Да вы пришли до мене. Паспорт откройте вот так вот, покажите у себя. А якщо у мене нема паспорта, що мені робить? Я його не маю возити, у мене дома лежить на полочці. В електронному виді. У нас є дія. Хорошо, покажіть. А чому я должна вам показувати? Ну, я тільки поліції можу показувати. А чому ви так скриваєте це? Це моя особиста інформація. У нас є закон про захист персональних даних. Я не маю їх розповсюджувати першим попавшимся на дорозі. Взагалі не маю розповсюджувати. В смислі першим попавшимся? Ми тут стоїмо вже не другий день. Прекратіть мене, я не люблю, я не надію нічого.